будь ласка, тема для вас безцінна, дуже важлива. Тримайте туди. Тримайте. Коштовність, яка не має ціни. Від українського народу. Татарському народу. Відреставровану запорізькими дослідниками частину саркофага, який датується 15 століттям, передали кримсько-татарському народу. Цей артефакт знайшли у 2003 році поблизу Бахчисарая. Саркофаг належав першому кримському хану Хаджі Першому Гераю, каже завідувач відділу науково-просвітницької роботи Національного заповідника Хортиця Сергій Дударенко. Було виявлено, що є певна небезпека затікання. Воно знаходилося в такому місці, що води підходили, дощові. Віддали нам у 2009 році. Він знаходився у нас, на зберіганні, і ми, так скажемо, його довели до розуму, попрацювали з ним. І останні буквально декілька місяців наші реставратори остаточно його довели до того стану, який, по суті, вже завершує його етап і консервації, і реставрації. Фрагмент виготовлений з бука. Втім, попри міцність дерева, з часом артефакт зазнав сильних пошкоджень, каже Сергій Дударенко. По суті, головний етап реставрації, спочатку його стабілізували, а зараз уже ми просто його довели, так скажемо, дошліфували до розуму. Це були такі косметичні моменти, за великим рахунком. Фрагмент саркофага в подальшому передадуть на зберігання Музею української архітектури та побуту у Києві, каже директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв. В передачі цього артефакту саме головне – це підтвердження ще раз вкотре нашого братерства з нашим братнім українським народом. Ця реліквія має зберігатися в належних умовах, з дотриманням всіх необхідних умов зберігання. А потім, коли буде побудована, дай Боже, кримськотатарська садиба, архітектурний проєкт, який вже зроблений, вона буде частиною цієї величезної експозиції «Кримськотатарська садиба». Ірина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.